Майже третина населення Одеської області отримала щонайменше одну дозу вакцини проти коронавірусу. В обласному департаменті охорони здоров'я повідомили, що вже 648 тисяч жителів регіону повністю вакциновані і мають зелений ковід-сертифікат. Минулої доби медики зробили ще 5592 щеплення. Крім цього, триває вакцинація серед неповнолітніх. Станом на 6 грудня щеплено 1885 першою дозою дітей, це 1,25%, двома дозами 0,52%, 785 діток. Всього в Одеській області підлягає вакцинації дітей у категорії 12-17 років 149 935 дітей. Директор Центру громадського здоров'я розповідає, що попереду свята, тому можливий новий спалах захворюваності, а єдиний вихід себе вберегти – це вакцинація. Вона також зазначила, що у групі ризику люди віком від 60 років. Також нагадаю, що з понеділка Одеський регіон у жовтій зоні. Проте на карантинні обмеження колір зони суттєво не впливає. Если это старшее поколение находится дома и не может передвигаться, медики обеспечат мобильную бригаду и приедет мобильная бригада и проведет вакцинацию. Вакцин достаточное количество, и если где-то есть какие-то манипуляции про отсутствие, это неправда. Вакцины есть, их достаточно, и вы можете вакцинироваться и обращаться.